Сьогодні у нас буде перехідна лекція від гешфункцій до кодів аутентифікації. Розповідно. Будемо розглядати параметризовані гешфункції та схеми їх побудови. Ну, ті, які наразі є. У нас вже були параметризовані гешфункції насправді. Ну, це, зокрема, схема RMX, рандомізоване гешування. І це схема Haifa. Там був параметр CL, який міг перетворювати цю функцію, ітеративну гешфункцію, на параметризовану. Але нагадаю, що в загальному випадку розглядаємо параметризовану гешфункцію як відображення з певною множиною входів поліноміально обмеженої довжини та певною множиною ключів невизначеної природи умножимо бітових рядків фіксованої довжини. Зараз ми будемо розглядати ключ як відкритий параметр, тобто він відомий всім, і він слугує лише для того, щоб обрати певну гешфункцію з множини таких гешфункцій. Якщо цей параметр унікальним чином обирається для кожного повідомлення, що обробляється, то ми цей параметр називаємо CL. Я все вже казав, колись там не перша лекція. Зараз повторюємо. Так, що відбувається із властивостями, криптографічними властивостями гешфункції, яка є параметризована? Ну, там відбувається щось таке. Стійкість до колізій ми одразу визначали, якщо ви пам'ятаєте, для параметризованих гешфункцій. Тобто там все залишається як було. Цю властивість будемо позначати позначенням call. Далі, стійкість до пошуку прообразу. І в загальному випадку, коли ми кажемо про стійкість до пошуку прообразу, то в нас і вхідне повідомлення, і ключ повинні обратися на вмання для того, щоб гарантувати цю властивість. Але, коли ми розглядаємо параметризовані гешфункції, тут є два параметри вхідних. І тому аналітик може мати більшу степінь свободи. Він може, зокрема, зафіксувати ключ і ламати одну конкретну гешфункцію з нашого сімейства. А може зафіксувати повідомлення і дивитися, щоб по всьому сімейству щось було. Відповідно, у нас оця властивість pre двічі дублюється. Ну, відповідно, значить, тут ми маємо, що у нас, x, тут h від x. Така обирається на мене. Але з'являються ще дві. От я завжди путаю. Властивість завжди стійкість до пошуку прообразів, так? Це коли ключка обирається аналітиком. X дивізію.
властивість усюди стійкість до пошуку прообразу. Це коли ми значення обираємо. Ну, тут навіть не значення. Якщо ви пам'ятаєте визначення стійкості до прообразів, там імовірність обчислювалася через x, те, що h від m та h від x дорівнює h від x, так? Ну, а тут оце x обирається аналітиком. А k тоді. Тобто, якщо тут відповідні імовірності атаки індукуються як ключами, так і повідомленнями, то тут вона індукується лише повідомленнями, а ключі фіксуються. Тут вона індукується лише ключами, а повідомлення фіксується. Тобто ці дві властивості вони більш строгі. Смілише. Значить, ще раз, ці дві властивості вони більш строгі, аніж оця. Ну і відповідно позначення тут буде апре, а тут буде іпре. Точнісінько так само визначається стійкість до пошуку другого прообразу, вона також перетворюється у три властивості. Будемо позначати як все. І вона в оригінальному виді формулюється за довільними x та k. Ну і відповідно always це, коли в нас k обирається, а x довільна. Якщо ми повертаємось до непараметризованої гаш-функції звичайної, то відповідно властивості ESF і EPR вони втрачають сенс. Тому що в нас там нема ключів, а їх збирається аналітиком. Ну, тобто взагалі ні про що мова не йде. Ось. А властивість ASEC і APR вони будуть точнісінько збігатись із основними SEC і PR. Тому що ключ обирається аналітиком, але у непараметризованих гаш-функцій ключ один. Бо там є лише один представник цього сімейства гаш-функцій. Тобто у непараметризованих гаш-функцій оці дві властивості втрачають сенс. Збігається з основним. Цитує класичне перше джерело. Я віжу, наші вже збираються. Так. Кількість того, що нас цікавить з точки зору стійкості, виросло вдвічі. Чи навіть більше. Так? Було три властивості, стало сім. Ось. Да? Можу робити. А,
Будемо так. Відповідно, як буде виглядати загальна схема ітеративної параметризованої геш-функції? Так. Повідомлення X замінюється на повідомлення X із клеткою. Після цього розбиваються на блоки довжини по N бітів, як і було. А далі процес обчислення відбувається якось так. Стартовий вектор може залежати від ключа. Стискаюча функція може залежати від ключа. Фінальне перетворення може залежати від ключа. Тобто, якщо мені потрібно внести певну параметризацію, я можу її внести в довільне місце нашого обчислення, можливо, в усі одразу. Ось. Ну, відповідно, ну, якщо я пишу, що тут там f від k залежить, g від k залежить, це не означає, що усі біти ключа k тут можуть використовуватись. І ще раз, ключ наразі є об'єктом довільної природи, можливо стати, що ключ є просто послідовність певних ключів, і ми тут там одні підключі з цієї послідовності використовуємо, тут інші. Ну, тобто, ще раз, це загальна схема. Так, яке питання нас цікавить? Якщо ви пам'ятаєте теорему про стійкість звичайної геш-функції, так, то ми формулювали певні вимоги щодо стискаючої функції, і з них виводили властивості загальної геш-функції. Потім ми показали, що, ну, взагалі кажучи, ані теорема Меркла-Дангора, ані теорема Лая-Мессі не надають нам того, що нам потрібно. Тобто теорема Меркла-Дангора каже, що якщо F, ну, якщо без ключове перетворення, так, якщо F є стійкою до колізій, то і вся схема буде стійкою до колізій. Так? Але не стверджує цього навпаки. Тобто існують схеми, в яких F не стійка до колізії, а вся конструкція буде такою. Схема спонж, наприклад, знов таки. Так? Теорема Лая-Мессі стверджує, що якщо є швидкий спосіб обчислювати прообрази для функції f, то буде існувати більш-менш швидкий спосіб обчислювати їх для функції h. Але вона не пов'язує взагалі ці властивості між собою, тобто якщо такого способу для f не існує, з неї не випливає, що не існує такого способу для h, і навпаки. Ось. Відповідна задача, яку ми наразі будемо десь там тримати на увазі, чи можна побудувати таку схему, яка б гарантувала, що якщо f має певні властивості з тих семи, які в нас є, то і вся функція h буде мати такі ж самі властивості. Тобто схема, яка б зберігала властивості стискаючої функції. Ось. Ну і ми послідовно зараз будемо виписувати те, до чого дійшли криптографи. І завершимо таку схему, для якої це досягається майже усюди. Та майже всі властивості, які нас цікавлять, вона зберігає. Так. У нас їх буде 6. Так, я з вашого дозволу це також витру, щоб воно встигло висохнути. Перша класична схема Меркла-Дангора. Ми просто параметризуємо стискаючу функцію і все.
Тобто стартовий вектор залишається константним, фінального перетворення не існує. Ну, тобто воно є тотожним, як у класичній схемі Маркі-Дамлера. Просто функція f стає параметризованою функцією, залежить від одного того самого ключа на кожному раунді обчислення. Все просто. Так. Але для параметризованих функцій оця відсутність фінального перетворення у багатьох випадках є поганою. І коли ми будемо розмовляти про MAC-коди, ми це будемо в явному виді показувати. Тому вигадала ось таку ситуацію. Envelop — це упакований, якщо я не помиляюсь. Ось. Мабуть, треба спочатку картинку намалювати, а потім... Так, я, мабуть, от зараз намалюю картинку, потім в неї буду вносити певні зміни для кожної наступної схеми, а ви, ну, будете перемальовувати. Це що відбувається? Класична схема Маркі-Дамлера, так? По-перше, знову таки, всі функції, стискаючи функції, стають параметризовані. Так. Тут в мене починається h0 для стартового вектору, тут буде h1, h2, h3, тут буде x1, x2, x3, xt-1, відповідно ht-2. Далі останній блок xt. Він має довжину не m бітів, а іншу. Зараз будемо формально. Він поєднується разом із останнім блоком ht-1. І йде на вхід останню стискаючу функцію не як стан гешування, а як блок даних. Ну, відповідно, тут буде нішова трава. Да? За схемою тут, здається, все зрозуміло. Значить, якщо формально... То перші... Т-1 блок у нас має довжину m бітів. Останній блок має довжину W мінус m бітів. Тобто тут правило вирівнювання трошки інакше, так? Ось. Далі у нас йде обчислення. Ми починаємо з першого стартового вектора. Тобто нам вже потрібно два стартових вектори. Ось, кожен наступний стартовий вектор обчислюється як параметризоване значення від попереднього. А останній блок, так, це наступний. Ось так. Останній блок обчислюється як виклик стискаючої функції з іншого стартового вектора. Для повідомлення ht-1 конкатеновано з xt. Ось. Для чого це робиться? Щоб замаскувати вихід. Тобто, щоб ви не могли подовжувати повідомлення, будувати певні колізії, просто вставляючи якісь блоки наприкінці наших повідомлень. Тобто тут зовсім інше перетворення. Воно змінює місцями фактично стан гешування та вхідні дані. Ось. Ну і тим самим воно упаковує та обрамляє оцей останній стан гешування в щось зовсім інше. І сховує його.
робити, зафіксуйте історичну довідку. Ця схема в безключовому варіанті була запропонована Булларе і Лістенпартом, якщо я не помиляюсь. А у ключовому варіанті, так як ми її описали, вона відома під іншою назвою також – Chain and Shift. І це… Українською, мабуть, ось так. Ну, там. Якась скандинавська знову фамілія, прізвище. Так. Ну, Сьотін. Ось. Як параметризований варіант, вона також використовується у вигляді MAC-коду. Тобто, коли ключ не є відкритим, є секретна. І оця ідея, що можна тут щось ось так обрамити, вона потім лягла у основу однієї з найпопулярніших схем MAC-кодування, функція HMAC. Ну, ми до неї ще дійдемо в процесі. А? Так, тепер тут треба щось витерти. Перемальовуємо до суму. Це у нас буде схема 3. Вона зветься лінійне гешування. Це була ветерога вейк. Значить, суть в чому? У нас кожна стискаюча функція, що викликається, вона параметризується своїм власним ключем. Тобто, насправді, тут буде K1, тут буде K2, тут буде K3, K1, та KT. Тобто, ми використовуємо ключі К1, К2, КТ. І відповідно маємо ще HI, це буде функція, параметризована своїм власним ключем. Ну, від того, що в нас є. Тобто, якщо ми хочемо різноманіття, то вносимо його на кожному кроці. Лінійна вона зветься тому, що кількість отих ключів, які нам потрібно, вона лінійна по відношенню до кількості блоків у повідомленні. Так. Якщо у вас те блоки, вам потрібно те ключі. Все дуже просто. Ня? Ось. І не дивлячись на те, що, ну, навіть якщо забути, що навіть те ключі додаткових, це, ну, фактично вам потрібен ключ довжиною з повідомлення. Ну, там, в залежності від, ну, кількість блоків така, що може розмір блоку відрізнятися. Ось. Але, ну, це, здається, дуже проста, очевидна ідея. Ми вносимо різноманіття на кожному кроці, вона починає себе вести як випадкова функція у сумі. Але це не дало нічого. Як ми потім подивимось, ця схема майже не зберігає властивості стискаючої функції. Можна ламати, ну, майже усю. Тому Булларе Рогавей. Так, ви перемалювали? Написали? Так. Булларе і Рогавей трошки подумали і внесли зміни. Вигадали те, що називається схема XOR-лінія. А
Суть в тому, щоб не міняти параметризацію стискаючої функції, а міняти значення стану гешування на вході у неї. Тобто в нас буде використовуватися ключі. Звичайні ключка для параметризації стискаючої функції і додаткові ключі К1, К2, КТ. Так, тут, мабуть. Буде звичайна FK. Але на вході тут значення ксориться з ключем К1 додатково. Тут і з ключем К2 додатково. Тут і з ключем К3 додатково. З К4. Тут і з ключем КТ. Тобто, окрім такої параметризації, звичайно, зрозумілої для нас, ми ще фактично кожного кроку непередбачуваним чином змінюємо поведінку стану вишивання. Бо в такий стан бац став зовсім іншим. Ось. І ця схема виявилась кращою, аніж попередня. Так, ну давайте. Стискаюча функція буде обчислювати за таким правилом. Ось, і все добре, окрім того, що ключів потрібно отрібно стільки, скільки блоків у повідомленні. І всі ці ключі повинні бути різними, бажано випадкової поведінки. На. Ось. Цей недолік був усунений в наступній схемі. Ну, мабуть, я буду ось тут писати. Схема Шупа. Віктор Шуп. Це французький криптограф і автор щонайменше двох дуже гарних книжок з криптографії. Якщо знайдете, рекомендую. Ось. І що він каже? Він довів, що нам потрібно не те різних ключів, а логарифм від Т. Тобто суттєво менше. А яким саме чином? Ось тут внесіть таку зміну. Тут буде μ від 1. Тут буде μ від 2. μ від 3. μ від 4. Ну і тут, звісно. Значить, μ від І. Це найбільша степінь двійки, на яку ділиться число і. Відповідно, якщо і не парне, то μ від і дорівнює нулю завжди. Так? І тут кожен другий ключ буде К0. Якщо μ 2, ну, якщо і 2, то μ від 2 дорівнює 1. Якщо 4, то 2. Далі буде 6, знову 1. Да? Тобто, якщо у вас буде послідовність 1, 2, ну, тут і, тут μ 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, то ми бачимо, що тут буде 0, 1, 0, 2. 0, 1, 0, 3, 0, далі знову 1. Ось. Тобто на 10 блоків вам знадобилось лише 3 різні ключі. Якщо у вас блоків буде мільйон, мільйон не пам'ятаю. Якщо блоків буде 1000, то вам знадобиться 10 ключів. Для мільйона, мабуть, 20 чи 22. Залежить від того, яка там степінь двійки наближається. Тобто, так, ну, зафіксуйте. Схема Шупа має
отакі самі властивості, як і схема сорлиного хешу. З точки зору криптографії. Але кількість додаткових ключів буде не те, а логарифми те. Ну, відповідно. Стійкість така сама, але ефективність суттєво більша, тому що ключів додаткових потрібно значно менше. Да? Ось. Але знов-таки виявилося, що схема Шупа далека від тієї задачі, яку ми поставили. Вона зберігає не всі властивості, які є. І остання схема, яку ми зараз розглянемо, вона була побудована, відштовхуючись від ідеї Шупа, до того, що нам потрібно лише логарифмічні кількість ключів. Ось. Але замість ключів, які треба звідкілясь обирати, наступна схема обирає фактично значення певного генератору, який вона зветься випадковим оракулом. Тобто там дійсно або випадкове перетворення, або перетворення, яке не можна відрізнити від випадкового. Відповідно, можна з одного ключа нагенерити отих масок стільки, скільки нам захвата. Ось. Ну і це надасть нам ще більшу ефективність, а потім ще й збереження певних властивостей. Так, мені зараз потрібна буде уся дошка. Я все можу витрати, так? Забігаючи трошки вперед. От є у вас 8 властивостей. 7 властивостей, так? Пошук до колізій, 3 пошуку прообразів, 3 пошуку другого прообразу. Якщо у вас буде map, так? Тобто геш-функція із секретним ключем, які з цих властивостей залишаться актуальними? Чи залишиться актуальна стійкість до колізій? Ні. Ну, звісно, залишиться, бо якщо ви замість одного повідомлення... Ну, що таке MAC-код, взагалі кажучи, код автентифікації? Ну, це такий цифровий підпис, але симетричний. Ну, ще раз, я це сьогодні навіть ще буду проговорювати, ось. Тобто, якщо ви зможете замість одного повідомлення дати інше, для якого MAC-код буде коректним, ви поламали його. Так? Що буде з пошуком прообразів? Ну, якщо є, у вас є MAC-код, є повідомлення з його MAC-кодом. Якщо ви знайшли друге повідомлення з таким самим MAC-кодом, ви знов-таки його поламали. Ось. А от там, де always і everywhere, от там вже буде різниця. Тому що, якщо ключ є секретним, то аналітик не може його обирати. Відповідно, всі властивості з A, always, та, там, де ключ обирається аналітиком, вони втрачають зміст. Тобто вони є для функцій як таких, як параметризовані геш-функції. Але аналітик не має доступу до цього ресурсу. Тому залишаються лише звичайні пресек і everywhere. Там, де ключ не обирається аналітиком, а є для нього невідомим. Випадковим, фактично. Да? Ось, і потім ці властивості будуть формулюватись в класичні атаки на MAC-коди. А я це все зараз проговорю для того, щоб ви потім, коли ми побудуємо таблицю зведених властивостей для всіх схем, що ми розглядали, побачили, що з них можна перетворювати у MAC-коди ефективно. А що не можна? Ну, не бажано, так скажімо. Так, остання шоста схема. Схема ROX. Ось.
Ну, тут картинку малювати, мабуть, буде зайве. Просто її треба подати в аналітичному виді. І так, що є Схемарокс? Ми використовуємо два випадкові оракули. Значить, ще раз, що таке випадковий оракул? Це чорна скринька, яка реалізує для вас випадкову функцію. Ну, може перестановка, може ні. Просто випадкове відображення з вектором оракула. Так? Якщо у нас два випадкові оракули, насправді це може бути один випадковий оракул з певним твіком. Тобто є ще додаткові параметри, які він враховує і повертає, чи таке значення, чи інше. Тобто це не страшно. В реальному житті випадкових оракулів не існує. Знов таки, це треба пам'ятати. Але замість нього можна взяти довільну функцію, що має властивості випадкового оракулу. Тобто за розумний час жоден аналітик не може сказати, це буде ось така функція, чи це буде випадковий оракул. Ну, скажімо, такою властивістю задовольняє схема Фейстеля, якщо обирати раундові перетворення як випадкові функції. Це теорема Любой-Ракова, перша теорема, з якої потім почався бум досліджень блокових шифрів у термінах псевдовипадковості. Схема Спанч, знов-таки, вона має таку властивість. Якщо обирати перетворення як випадкове, то вся схема Спанч буде великим випадковим перетворенням тієї довжини, якої потрібно. Ось. Ну і там ми також покажемо, які з намальованих нами схем будуть випадковими, якщо стискаюча функція також буде випадковою. Так, значить, які тут є уточнення? Так, ну, по-перше, це не так давно було. Це 2007 рік. Це був фактично підсумок дослідження, чи зберігають ітеративні схеми гешування властивості стискаючої функції. Це дві статті від цих авторів. Я їх вже згадував, коли ми формулювали, що теорема Леомесі говорить зовсім не те, що казала, що вона говорить. Отже, це каппа. Я так. Ну, каппа, грецька каппа. Ну, я ще знов. Оце каппа, оце каппа. Оце буде каппа. Так. Не плутайте, будь ласка. Так. Я буду казати. Ну, каппа – це довжина ключа у бітах. Так? Всі вхідні повідомлення мають довжину щонайменше каппа. Ну, але обмежені зверху певним числом 2 в степені L. Тобто 2 в степені L – це довжина повідомлення. Ось. Оця вимога потрібна, бо якщо дозволити короткі повідомлення, там, з 0 бітів, з 1 біту, то ця схема таки ламається. Є таке застороги. Далі, ми використовуємо дві функції, два випадкові оракули. Перший оракул приймає на вхід, давайте. Два рядки довжиною каппа бітів. Рядок. Ох. Довжини от такої. Повертаю до бойових бітів. Значить, це оракул використовується, щоб генерувати маски, як ключі у схемі шупа. Приймає на вхід рядок з каппа бітів. Рядок з L великих бітів.
рядок з так. Логарифм від m бітів. Тобто це довжина довжини блоку. Ну, логарифм це довжина, так? L це довжина довжини повідомлення, а логарифм від m це довжина довжини розміру блоку. Не? А ну інтуїцію, ну просто. Навіщо нам довжина довжини? Ну, я нам вже не проживаю. Я ніж добре. Ну, тут ми будемо використовувати лічильник. Тобто номер певний поточного блоку, так? Ну і відповідно, ми для кодування цього лічильника потрібна довжина довжини, так? Тобто довжина це скільки, ну, максимальне значення лічильника, так? А довжина довжини це скільки бітів потрібно, щоб її закодувати. Тут ми повертаємо 2 дубльми бітів. Могли повертати дубль 2, але розробники винайшли, що можна одразу 2 дубль 2, і цього нам вистачає. Значить, це для маса, а це для пам'яті. Якщо ви ще не зафіксували, то зафіксуйте. Замість випадкових оракулів, ну, двох випадкових оракулів, можна використовувати один випадковий оракул із певним твіком, тобто із додатковою вхідною змінною, що відрізняє їх між собою. Або можна використовувати псевдовипадкові функції. Тобто функції, які є алгоритмічними, але за розумний час, полінумерально обмежений, не відрізняються від випадкових оракулів. Значить, функція Python тут специфічна. Як мої смаки. Значить, ми обираємо ту кількість бітів, яка нам потрібна. Від викликів оракулу RO2 це знову кавка, але інша. Ще, нагадую, кутові дужки це кодування числа у вигляді бітового вектора. Зафіксуйте, якщо не кажу. Ну, ми це дещо використовували, але знов таки ще. Тобто я беру довжину повідомлення, його кодую, і лічильник з номером 1 кодую як, ну, в нашому випадку, вектор довжини логарифм від m. Якщо це цього мало, то викликаю ще раз з іншим значенням лічильника. Відповідно, розробники стверджують, що більше, ніж таку кількість викликів цього оракулу, нам не знадобиться робити. Значить, що таке довжина повідомлення? Зрозуміло. Максимальна довжина 2 в степені L велике, тому потрібно L велике бітів, щоб її закодувати. Ну, саме тому маємо тут на ході L велике. Капа – це перші капа бітів від повідомлення вхідного, так? Тобто в якості певного додаткового ключа ця схема використовує початок вашого повідомлення. Відповідно, якщо ви дозволите повідомленню бути менше, ніж капа бітів, то тут починається спецефект. Ось. Так, тепер мені, мабуть, щось потрібно витерти. Чи можу я витерти усе? Ну, намалювали? Так, я, мабуть, залишу. Перший оракул. О.
Як відбувається обчислення? Крок перший. Виконуємо паддінг за допомогою функції RockSpad. За x хайкою це буде x. Так, тут без ключа. Тому можна включити. Ось. Ну і це повідомлення, відповідно, після паддінгу розбиваємо блоки x1, x2. Крок другий. Генеруємо маски. В точності, як у схемі шупа, додаткові ключі. Тобто кожна маска, це буде вибор оракулу RO1, що на вхід приймає наш ключ. Так. Тобто основний параметр. Перші k бітів повідомлення. Та відповідний лічильник. Тобто ці маски будуть залежати від ключа, від повідомлення і від того, на якому кроці ви, власне, є генерите. Відповідно, і тут буде від 1 до t. Щось пішло не так. Кожен блок довжини m бітів. Може тут не L та T, а це в мене почерк поганий. Так? Так, ще раз давайте думати. А, ні. Це не кількість блоків. У нас же ж логарифмічна залежність. Максимальна степінь двійки, на яку буде ділитись. Так, якщо у нас довжина повідомлення 2 в степені L бітів, ось, ми ділимо їх на шматочки по N бітів, то буде 2 в степені L поділити на M. Знехтуємо цим M нафіг, буде 2 в степені L блоків. Ось. А потрібно буде логарифм від загальної кількості. Тобто логарифм від 2 в степені L максимум. Тобто L. А для кодування чисел від 0 до L потрібно логарифм L бітів. Так, все коректно. Так, тут буде відповідно T. Так, все добре. Я все роблю правильно. Так. Ось, ну і далі, власне, обчислення. Починаємо з... Починаємо з їх стартового вектору, потім кожен наступний вектор вичислюється як виклик параметризованої функції f. Але стан гешування ксориться із маскою, і маска також обирається за схемою шупа. Тобто за номером максимальної степені двійки, на яку поділяється номер даної ітерації. Ось. Ну і... без всякого фінального перетворення повертаємо останнє значення. Ось. Ну бачите, це вже складно. Але знов таки, ну я спеціально виписав усі схеми, щоб ви бачили еволюцію. Тобто спочатку намагались вести параметризацію на кожному кроці через твік функції f. Тобто через відозмінну її очислення. Виявилося, що це теоретично неефективно. Тобто ну, ця зміна не дає нічого. Добре, тоді ввели твік у вхідні дані. Функція, вона параметризована і є, але змінюється вхідні дані. Стало краще, але потрібно забагато додаткових ключів. Виглядало, що можна брати не забагато додаткових ключів, а поменше. Стало ще краще, але все одно це багато. Тоді вигадали випадкові оракули. Тобто, ну так само, як ми замінюємо шифри одноразового блокноту, що вимагають дуже великих ключів,
на потокові шифри, що з маленького ключа генерить велику гаму. Тут так само. З одного ключа ми генеримо багато додаткових ключів. І цього виявляється достатньо, щоб зберегти всі властивості, що були, але дуже зекономити на обчислювальних ресурсах. Так, по суті, це ключовий розклад, так? В певному сенсі. Ну, це розклад для додаткових ключів. Бо оригінальний ключ він також використовується. Але як твік стискаючої функції. Ось, а оцей плагінг адовий потрібен для того, щоб зберегти інші властивості, які схема XOR Linear Hash не зберігає. Ось. Ням? От зараз... Я це все витрав. Тут буде в нас таблиця збереження властивостей. Буде 9 колоночок та 8 рядочків. Раз. Так. Зрозумів. Схема, яку ми досліджуємо. Стійкість до колізії. Чомусь у мене все починається. Стійкість до пошуку другого прообразу. В трьох різних варіантах. Стійкість до пошуку першого прообразу. В трьох різних варіантах. І спеціальна властивість, яку ми називаємо PRO. Це псевдо-рандом оракул. Тобто, чи буде ця схема імітувати випадковий оракул, якщо стискаючу функцію взяти як випадкову функцію. Так, тепер схема, яку ми розглядаємо. Була велика спокуса сказати вам, дивіться у електронному конспекті, але є засада. Ця частина електронного конспекту не написана. Так, отже, що ми бачимо? Теорема Мертлдамгера. Якщо стискаюча функція стискує стійкою до колізії, то і схема Мертлдамгера також буде стійкою до колізії. Ось. Виявилося, що ця властивість також зберігається, а все інше ні. А ну, Мертлдамгер. Добре. Добре. Але envelop за рахунок цього фінального перетворення, що різко відбувається, відрізняється від іншого, вона набуває властивості псевдовипадкового раку. Лінійний хеш.
Тобто, дуже проста і очевидна ідея, як зробити добре, робить нам погано, навіть в тому сенсі, що вона не зберігає стільки до коїзу. Ось. Сорлень – добре, погано-погано – добре, погано-погано – добре, погано. Тобто Ксарлайнєр зберігає, що властивість є сад. Ну і все, більше нічого не було. Шуб має все те саме, що і Ксарлайнєр. Тому що це те саме, лише трошки економніше. Схема Хайфа у її оригінальній реалізації. Не зберігає, ну, зберігає те, що зберігає класичним аркладам. Але веде себе як випадкового рамку. Схема RMX. Знов таки веде себе як класична схема Меркл-Дамера. Ось. Ну і... Для чого вигадали схему ROX? Це схема, яка дійсно зберігає всі властивості стискаючої функції. Але дивовижна схема, що побудована з двома випадковими оракулами, не веде себе як випадковий оракул. Але тут треба поставити знак питання, тому що самі автори не досліджували це питання. Це інші люди побудували цю атаку, ну, яка відрізняє схему ROX від випадкового оракулу. І там ну, є трошки запитання до того, що вони як зробили. Ось. Тобто, бачите, якщо хочете побудувати дійсно гарну параметризовану хеш-функцію, то берете гарну стискаючу функцію і застосовуєте до неї схему ROX. Але треба ще десь знайти два випадкові оракули для того, щоб це побудувати. Ось інші схеми, ну, бачите, що вони у нас зберігають. Але знов таки, зауваження, це великими літерами напишіть, так? Те, що схема не зберігає якусь криптографічну властивість, це не означає, що вона її не має. То в нас існують схеми, існують приклади конкретно, схем, у яких стискаюча функція є, скажімо, не стійкою до колізій, але сама геш-функція ітеративна буде стійкою до колізій. Тобто тут мова йде лише про збереження. Якщо стискаюча функція має таку властивість, то і геш-функція повинна мати таку властивість. І бачимо, що це збереження у багатьох випадках не виконується. Так? Але це не означає, що ну, довільна інстанціація... Я так обожнюю це слово. Інстанціація. Так? Тобто, якщо ви візьмете конкретну схему і в неї внесете конкретну стискаючу функцію, так? Це не означає, що результат у вас буде нестійким до колізії або нестійким до пошуку прообразів. Це питання окремого дослідження. І там для якихось конкретних стискаючих функцій можна довести, що ця схема буде стійкою до колізії або стійкою до пошуку прообразу. Це перше. Друге велике зауваження. Якось це все спростовується. Тобто береться функція, що має властивість апре, і показується, що схема RMX не має властивості апре. Просто перебудовується ця функція у якусь іншу функцію, що має таку властивість, але крешить цю схему. Так само, як ми розглядали результати Блека щодо стійкості стискаючих функцій на основі блокових шифрів. Тобто ми перебудовували блоковий шифр, що залишався, ну там це був псевдовипадковий оракул, так? Тут, скажімо, блоковий шифр, що має властивість апре, але все загалом властивість апре втрачає, тому що там є якась там нерухома точка, скажімо, так чи ще щось. Тобто це все штучні приклади, які на практиці місця не мають. Тобто ніхто не буде використовувати таку блокову функцію, стискаючу функцію. Але наявність таких прикладів – це сигнал, що, можливо, існують і інші гарні на вид стискаючі функції, які будуть також порушувати стійкість нашої схеми. Тобто, знов таки, ну, не дивлячись на це, що спростування збереження таких властивостей є штучним, тобто це конкретні приклади, які зазвичай ну, на практиці зустрічатися не будуть.
Сама їх наявність каже нам, що теоретична оцінка стійкості у нас стискається із певними проблемами. Так, скажімо. Ням? Чи є у вас питання? Можливо. Ну, тоді ми завершимо розгляд параметризованих гашфункцій. І будемо переходити до маків після перерви.